Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 14 серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї попрощалися із 8-річним Володею, якого 11 серпня вбила російська ракета. Така була мила дитина, завжди усміхнена, весела. В Коломиї визначили молодіжного лідера. Вклад молоді в розвиток нашої громади важко переоцінити. В Коломиї презентували книги та друковані видання, які вийшли у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Це колективна праця. Про це та інше детальніше далі. В Коломиї попрощалися із 8-річним Володею, якого 11 серпня вбила російська ракета. Хлопчик народився в селі Ценява, згодом із батьками переїхав до Коломиї. Тут відвідував дитячий садок, а потім пішов навчатися в ліцей номер 2. Цьогоріч завершив 2 клас. Під час удару перебував на подвір'ї, отримав численні осколкові поранення. Дитину в критичному стані доставили до лікарні. Медики 2 години боролися за його життя, однак врятувати Володю не вдалося. Спогадами про хлопчика із нашими журналістами поділилася класна керівниця. Володя, на жаль, дуже мало вчився в школі. Він тільки перший семестр у першому класі був, а потім захворів. Війна, і вони вже були вдома. А в другому класі вони були вже на сімейній формі навчання. Народився він у липні, і 6 років було в липні, прийшлося йти у вересні до школи. Він прийшов. Я йому кажу: Володику, чого ти не пишеш? Він каже: мені важко. Я кажу: давай беремо ручку і будемо писати. І каже: важко. І він так все казав: мені важко, і писав. І так забувався, і далі писав. Коли я так оглянулася по класу, і його нема. Я кажу: діти, я не замітила, що Володя вийшов. А діти кажуть: він. І показують мені на парту. Я приходжу, а він під партою сидить, заховався за сумкою, витягнув машинки і грається. Я вже йому нічого не казала, на перерві вже він закінчив гру, а потім вже закликала, поговорила з ним, кажу: Володику, треба на перервах гратися, на уроках писати. Він: добре, Оксана Богданівна, добре. Така була мила дитина, завжди усміхнена, весела. І коли я навіть до нього говорила зауваження, він так реагував, що мені було навіть смішно. Він такий, знаєте, артистична натура така була. Він так якось так міміка, жести, такі очі великі. Ця втрата, як я кажу, нас почиває, це миле дитя з Богом. І най Бог поможе закінчити цю кляту війну. Бо просто, ну, далі без слів. Ми бачимо, що це і людей багато на похороні, і, ну, це втрата не тільки, як кажуть, для батьків, це для цілого міста і взагалі, і навіть для західного регіону, ми кажемо, що це перший такий випадок, і щоб він був і останній, щоб цього більше тут не було. Тринадцятого липня коломийські правоохоронці отримали інформацію, що в селі Королівка упродовж місяця невідомі особи забруднюють місцеві ґрунти та навколишнє середовище невідомою речовиною жовтого кольору із сильним запахом ацетону. На місце виїхали співробітники поліції, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, екологи та Держпродспоживслужба. Фахівці відібрали зразки ґрунту для проведення відповідних експертиз. За вказаним фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України. Йдеться про забруднення або псування земель. Нові музейні видання. В Коломиї презентували книги та інші друковані видання, які вийшли впродовж 2019-2023 років у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Це і дослідження про постаті, історичні події, говірки і побут. Усе пов'язане з етнорегіонами Гуцульщини та Покуття. Через складні карантинні часи, а згодом події повномасштабної війни, музейна діяльність, як і робота багатьох інших сфер, значно змінилася. Постала дилема, як працювати повноцінно, ділиться генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Презентуємо наші видання, власне, за найскладніший період останні роки. Це є 2 роки епідемії, ковіду, і потім війна.
І все-таки ми хочемо показати, чим ми займалися. Упродовж останніх 5 років, із 2019 до 2023, музейники активно займались науково-дослідницькою роботою. Працювали в архівах, їздили в експедиції. За цей час підготували низку видань, близько 20. Зокрема, 2 видання, продовжує Ярослава Ткачук, винятково музейна праця. Одне з них – це дослідження життєпису Йосафата Кобринського, фундатора і мецената побудови Народного дому в Коломиї, тепер Національний музей. Це і просвітитель, це священник, це видавець, це меценат. Також презентують сьогодні книгу, над якою працювали доволі довго, продовжує Ярослава Ткачук, про історію Голокосту у Коломиї. Назва видання – «Безодня гріха. Від Голокосту до геноциду». І весь час відкладали її, думали, що вона все ще не на часі. Не на часі не тому, що не зрозуміють, а не на часі не тому, що ще українське питання – питання ОУН, питання УПА, питання репресованих, питання визнання українських трагедій, ще воно не набуло належної оцінки не тільки у світовій, серед світової громадськості, але навіть всередині самої країни. І тому питання, от, власне, яке стосується книжки, яка розкриває дуже велику трагедію історії нашого міста, це і 42-43 рік, це знищення великої кількості юдеїв, які жили в Коломиї і яких привозили з усіх теренів тодішньої Угорщини, Польщі, сюди до Коломиї, і потім їх знищили тут у Шепарівському лісі. Це і свідчення живих людей. Але оця війна, власне, геноцид і той Голокост, вони перегукуються, тому що нацисти періоду Другої світової війни і нацисти сьогоднішні – це є різні за нацією, але за своєю суттю і за своїми злочинами однакові. Окрім книг, впродовж цих років Національний музей видавав низку періодичних видань. Серед них – журнал «Гуцульщина та Покуття», який, власне, і заснували у 2019 році. Авторами публікацій у цьому виданні є музейники, науковці, літератори і краєзнавці. За ці роки надрукували 6 випусків, ділиться головний редактор журналу Олександр Масляник. Це колективна праця. Це праця всіх працівників музею, це дослідження, етноекспедиції, лексикографії. Ми в словник видали говір Закарпатської Гуцульщини, який, приміром, не видавався останні 50 років, подібного не було. Тому багато видань є унікальних. А ще у співпраці з дослідниками та краєзнавцями підготували видання «300 іман Рахівщини». А музей писанкового розпису, філія Національного музею, оновлюючи експозицію, підготував путівник виставковими залами «Традиційне писанкарство Гуцульщини і Покуття» шрифтом Брайля. А фахівці Косівського музею народного мистецтва та побуту Гуцульщини, ще однієї філії Національного музею, розкрили тему «Автентичне вбрання і мода передмістя Косова». Найактивніша молодь Коломийської територіальної громади отримала нагороди. Зокрема, мешканці шляхом голосування у соцмережах визначили молодіжного лідера. Нагадаємо, на це звання претендували 14 кандидатів. Найбільше голосів отримали 5 претендентів. Однак лідером став голова Коломийської молодіжної ради Олег Вишиванюк. Нагорода, вона цілком заслужена за той пласт роботи, який ми зробили, але в першу чергу це нагорода не моя, а нагорода всіх тих людей, з якими я працював. І я передовсім вдячний їм за те, що ми стільки зробили, я впевнений, що стільки ще зробимо пізніше. Ми зараз працюємо над тим, щоб молодь набула своєї суб'єктності, щоб молодь мала свого голосу. Ми вже робимо певні кроки в цьому напрямку, і я думаю, що ми будемо продовжувати це робити і згодом матимемо хороші результати. У вас дуже багато ідей, але десь ви не знаходите підтримку від влади, так? То хотілося б ще більшої між нами співпраці, щоб все ж таки ці ідеї, ці пропозиції реалізовувалися в нашій громаді. Вклад молоді в розвиток нашої громади важко переоцінити. І саме така амбітна молодь рухає нашу громаду. Вона є таким мотиватором, рушієм. І інколи владу так штурхає: давайте, допомагайте нам в реалізації наших планів. Ми дуже тішимося, що в нас така молодь. Хочемо, щоб вона залишалася тут, розвивала громаду і не шукала щастя за кордоном чи там в інших містах. Ми живемо в тяжких реаліях. І нехай Бог дасть, щоб наступний день молоді для вас уже був з посмішками на устах. Ви якраз це покоління, яке бореться за мир в нашій державі. Хтось в тилу, хтось на війні,
але кожен докладає максимум зусиль. Дякую вам за те, що ви така свідома, крута молодь нашої громади. Покутські витоки знову в Коломиї. Сьомий всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії відбудеться у столиці Покуття 18 та 19 серпня. Хто візьме у ньому участь та на яких локаціях проходитиме мистецьке дійство, розповіла директорка Народного дому Мирослава Воротняк. Покутські витоки – один із наймасштабніших фестивалів, які кілька років поспіль проводили в Коломиї. Він став уже традиційним. Щоправда, війна внесла свої корективи, і торік про святковий захід довелося забути. Це буде сьомий всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». 18 числа у нас в Народному домі, в арт-галереї «Зодіак» буде відбуватися в рамках цього фестивалю виставка молодих художниць, які об'єдналися і зроблять такий, таку благодійну виставку-продаж. В мистецькому сквері музею Гуцульщини та Покуття буде відбуватися представлення весільних обрядів, а також обжиткових обрядів нашого регіону і сусідніх регіонів. 19 числа – це День міста. Також з самого ранку буде відбуватись продовжуватись конкурсна програма, але це вже буде в парку Трильовського. А закриття буде о 17-й годині продовжуватись в парку Трильовського. І хоча війна триває, організатори вирішили провести фестиваль «Покутські витоки». Мирослава Воротняк каже, усе для того, щоб зберегти наші традиції. До слова, бюджетних коштів на цей захід влада виділяти не буде. Для того, аби зберегти нашу обрядовість, тому що в зв'язку з теперішніми подіями ми бачимо, що дуже мало приділялося народному танцю, фольклорній обрядовості, дуже мало приділялося уваги і фінансування. І дякуючи тим колективам, які, незважаючи на бойові дії, які ведуться в теперішньому часі в них на місцях, вони спромоглися зібрати колектив і привозять сюди як дітей, так і дорослі групи. І ми просто зобов'язані їх тут не тільки прийняти, але побачити, яким чином вони працюють саме там і як вони намагаються зберегти в непростий час зберегти цю народну традицію, народний танець, народний фольк і популяризувати нашу Україну в нашому ж краї і також за кордоном. Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі «Радіо Сяйво». Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!